Два будинки за 5 мільйонів. В День захисту дітей двом родинам передадуть два нових житлових приміщення. Вони придбані коштом державної субвенції. Облаштуванням займалися місцеві громади. Один будинок у Красилівському районі, інший у Кам'янець-Подільському. Приміщення придбані за кошти державного бюджету і субвенції минулого року. Наші будинки сімейного типу в складі 6 дітей і в складі 10 дітей будуть мати нове приміщення. Це дуже гарні сім'ї. Взагалі інститут прийомного батьківства в Хмельницькій області, будемо так казати, прогресує. За словами Ніни Магор, з кожним роком в області спостерігається зменшення кількості батьків, котрих позбавляють їхніх прав на дитину. Проте ця цифра і досі висока. Уже два роки останніх всього-навсього 100-150. Це також погана цифра, але це набагато менше, ніж це було раніше. І показник на рівні держави також це гарний. І найголовніше, ми робимо все для того, щоб зберегти сім'ю і щоб не дати дітям вийти з біологічної родини, оскільки найгірша мама – це держава. Зменшенням цього показника є результат профілактичної роботи із проблемними сім'ями. Для цього в області функціонує центр матері та дитини. Також цього року 27 дітей на Хмельниччині знайшли своїх нових батьків. Двоє дітей усиновили сім'ї із-за кордону. Це також гарний показник. Знову ж таки, гарний показник уже протягом двох років – це те, що наші громадяни України, якщо раніше усиновлювали лише одну і лише одну дівчинку, таке у них було бажання, в минулому році, в цьому році в нас є сім'ї, які вже усиновили по троє дітей. Це дуже гарний показник. Максим Посполіт та Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.